На сьогоднішній день в нашому місті дійсно зареєстрований один випадок цієї хвороби, недуга, проти якого зараз бореться весь світ, коронавірусом. Коло спілкування цієї жіночки вже встановлено. Ці люди також зараз знаходяться на самоізоляції, сидять вдома і кожен день вони здають тести, результати їхні, проводяться аналізи. І ми чекаємо, що буде буквально завтра, післязавтра, який буде результат цих проб. Але наразі ситуація контрольована в нашому місті. Вчора було засідання бюджетної комісії депутатським корпусом, були підтримані ті рішення, які були прийняті на комісії ТЕБ-ТНС, де було визначено фінансове забезпечення всіх тих задач, які поставлені були на цій комісії. І я хочу подякувати депутатському корпусу, в повному обсязі кошти були виділені. Більше того, ми наразі зупинили всі капітальні будівництва, навіть поточні ремонти, адже ми не знаємо ситуацію, як буде розвиватися, як буде складуватися в нашому місті завтра. Тому ми завтра, в понеділок об 11 годині буде сесія Смілянської ради, де ми з депутатами повинні будемо підтвердити ці рішення, проголосувати і дати можливість фінансово забезпечити всі ті задачі і требування, які на сьогоднішній день, ті виклики ставить перед нами ця загроза і ця хвороба в нашому місті. Тому, перш за все, в мене дуже велике сподівання, надія і віра в те, що здоровий глузд і громади, і нашого депутатського корпусу, і членів виконкому, і мене в тому числі, хватить цього розуміння для того, щоб прийняти ці рішення, прийти на сесію і в повному обсязі виконати ті поставлені задачі, які ми прийняли на бюджетній комісії. Тому, шановні сміляни, я хотів би вас закликати до активної позиції. Це не для того, щоб прийти на сесію і контролювати цей процес, але для того, щоб ви в прямому ефірі, в онлайн, могли, ще раз наголошую, в понеділок об 11 годині буде розпочата робота сесії Смілянської ради, де ви зможете особисто в прямому ефірі побачити всі ті дії і всі ті рішення, які будуть прийматися на сесії Смілянської ради. Ще хотів би попросити вас бути толерантними, бути чемними один до одного, підставляти плече в цей тяжкий час, адже ми живемо в невеликому місті, де ніхто один одного не знає, а всі знають сусідів, всі народились поруч, виросли поруч. Тому прошу допомогти. Знаєте, де одинока якась бабуся живе, де, може, люди, сусіди, яких наразі дуже маленький фінансовий ресурс, і ви про це знаєте, прошу вас, допоможіть. Хто чим може, хтось зможе там продукти, хтось зможе просто в магазин сходити, якщо йде сам, і цій бабусі принести буханцю хліба чи молока, чи щось поїсти. Тому прошу вас, цікавтесь. Хотілося б, щоб ми всі разом, об'єднавши зусилля, дійсно змогли побороти цей недуг не тільки в нашому місті, а на цій планеті. Хотів би наголосити, що прийняти рішення вже про певні штрафи, які на сьогоднішній день прийняті Кабінетом міністрів, доволі високі штрафи. І якщо ми будемо розуміти, що діти до 16 років знаходяться без батьків, десь гуляють, і поліція буде цей процес контролювати і зупиняти цих дітей, то на батьків будуть накладатися такі от штрафні санкції від 17 там до 34 тисяч гривень. Це дуже серйозно, тому хочу, щоб ви віднеслись до цього з повним розумінням і зрозуміли, що це не канікули, це не відпустка, це необхідні міри для
перш за все, для вашого життя, щоб ми могли вийти з цієї ситуації з честю і всі бути здоровими. Тому дай Боже здоров'я вам, дорогі сміляни. Низький уклін і з повагою до вас, міський голова.